А? О. Классно. Так, для тих, хто Ой. пропустив початок, ми вже побігали трошки та зробили біг з високим підніманням стегна. А зараз замість гомілки. Цо і арсенсе улючіпа, і арсенсе улючіпа, і арсенсе улючіпа. Ви два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Продовжуй. Звичайно. Так. Раз. Повторюємо зі мною. Цо і арсенсе. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, звичайно. Далі будуть. Біжимо. Зміна положень. Ніг стрибком. Повторимо один. Це і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, звичайно. Побігли. Біжимо. А зараз будемо робити наступну справу. Будемо робити захльост помілки і додавання плеску протилежною рукою. Раз. Повторюємо зі мною. Це і я так не знаю. Звичайним. Так, ще трішечки. Біжимо, біжимо, біжимо. Кроком рух. Перейшли на крок. Відновлюємо дихання. І а сенс у лючі бадих. І а сенс. Це буде у плечі бачє і а сенс буде у плечі. Закінчили. Раз, переходимо до розмитки нашої. Так. Кайбу, праву руку на голову поклали. Та тягнемо нашу голову до правого плеча правою рукою. Змінили положення в іншу сторону. Так, раз. Переплели наші пальці, поклали за голову. Та натискаємо на голову, опускаючи її вниз. Донизу. Так. Руки на поясі. Запрокинули голову, витягуємо шию. Тін, кругові оберти головою вправо. І сань с у лю чи ба вліво. І а сань с у лю чи. Тін. А раз. А ще зараз зробимо такі незвичні вправи. Пальчиками розминаємо нашу вушну раковину. Так? Оцей хрящик. Від мочки. Рухаємося до верхнього краю вуха, розминаємо, розтираємо і потім спускаємося донизу. І знову розтираємо. Ну це, знаєте, більше підходить до видів спорту, де є боротьба. Так, там дзюдо, вільна, греко-римська боротьба, щоб хрящики ці не зламалися, так далі. Беремо трьома пальцями та розминаємо брови від переносиці, мабуть так на українській, ще не знаю,
Розтираємо, розминаємо сюди, на край обличчя. Зсередини до наружної сторони. Так, раз, можна ще, знаєте, як у тайда. Беруть кулак та розминають ніс. Ось такими круговими обертами розминаємо ніс. Для таолу це не треба, але для того, щоб різноманітнити наше тренування, згодиться. Так, гаразд. Переходимо далі. Малюємо зірочку або сніжинку. Со, і, а, сен, с, у, лю, чи, ба, і, а, сен, с, у, лю, чи, ба, і, а, сен, с, у, лю, чи. Закінчили. Раз. Тягнемо джан. Зараз робимо. Дивіться, на п'яти, наші на п'яти. Перевертаємо пальці. Кладемо їх, дивіться, собі на стегно. На стегно. А зараз підніматися не треба. Ми сидимо на п'ятах, кладемо наші долоні на стегно. Та намагаємось опустити усю поверхню долоні, притискаємо її до стегна. Так. Раз, і стягнули нашими руками. Руки до руки, так. Другові оберти руками вперед. Чи назад. І сенс у люті бабін. Раз далі. Праву руку заводимо на ліву сторону. Підтримуємо лівою рукою та притискаємо якомога сильніше руку до себе. Так. Тиснемо, тиснемо на неї. Чін. Змінили іншу руку. Ліву у праву сторону, правою рукою притискаємо до себе. Так. І гаразд, руки в сторони ставимо. І робимо ось таку вправу. Виконуємо хлопок по плечу та у підмишку. Це і все. У, лю, чи, ба, дзю, сін. Раз. Зараз давайте сядемо у кубу. Сядемо у кубу. Пробуємо вінші. Дружинимо. Виконуємо. Нам трохи треба розім'яти. Сін. Змінили положення, сіли на ліву, пружинимо, ще трішечки, зачекайте, а зараз виконуємо лунпай, підготовча група та перший рік. Навчання. Хто не знає лунбай, ви виконуєте лунбей чи лунбі, звичайне виконання, як ми звикли з вами. Я також буду виконувати лунбай. З правої руки починайте. І. Правий. Він. Лю, пам'ятаєте, що я казав? Закінчувати якомога чіткіше. Він. Чі. Андрій, що ти там? Стої. Немає місця. Ага. Він. Ба. Він. Дзю.
Він Микита пришелець. Він, ти не знаєш, що робити? Що? Ну ладно, якщо не знаєте, то буває. Він, я хочу нагадати, що ми з вами ведемо зараз запис. Ведемо запис нашого тренування. І ви зможете його переглянути на офіційній сторінці у Ютубі, на офіційному аккаунті, так? У Ютубі. Запорізька федерація УШУ. Там ви себе зможете побачити, показати своїм бабусям, дідусям, мамі і татку, якщо вони зараз на роботі та не можуть з вами подивитися, ну, точніше, подивитися на вас. Тому шукайте відео, ну, мабуть, вже завтра. А повторіть ще який канал. А ти де тренуєшся? Запорізька федерація УШУ. Так, ви там знайдете емблемку нашої федерації. А знаєш, що є зараз? Так, продовжуємо. Давайте не відвертатися. Повороти, скручування, голова, руку перед собою стег. Додаємо піднімання стегна. Приготувалися. Право. Хоче на і. Раз. Перший рік та підготовча група виконують, а також ті, хто не вміють робити щось інше, ви робите кругові області тулубом. Один раз вправо, один раз вліво. І так, поки ми не закінчимо. Усі інші виконують шуаньяо. Хто знає шуаньяо, починаємо. То і. Все. Раз. Ми знаєте, мабуть, якщо у нас буде час сьогодні або наступного разу, коли я буду проводити тренування. Ми з вами розберемо цю вправу, щоб усі вміли це робити. Це дуже, дуже важливе, дуже важлива вправа. Так, продовжуємо. Ширше ноги став, праву руку між ніг, за праву п'ятку взялися, зліва рука просто кладеться на стопу. І тягнемося правим плечем до правої ноги. То і а, знаєте, за праву п'ятку, так? У, лів, чі, ба, дзю, шо. І а, знаєте, у, лів, чі, ба, дзю. Таким стилем. Те ж саме з лівою рукою. Ліва рука між ніг, за ліву п'ятку. Взялися права рука. Просто зверху. Плечем до лівого коліна. Руки склали перед собою, виконуємо нахил, тягнемось перед пліччям до підлоги. Раз. Так, робимо далі. Ми нахил вкладочку нашу ми пропустимо. А зараз виконали правий гунбу. Стали у стійку. Та пружинимо. Це і а, сенс, у, лі, чі, ба, дзю, ш, і, а, сенс. Виконуємо правильно, слідкуємо, щоб стегно було горизонтально. Задня стопа була притиснута до підлоги якомога сильніше, так, щоб нічого не відривалося.
Тін, зараз робимо наступне. Кладемо ліву руку на підлогу, право, праву ручку ставимо на стопу, а стопу ставимо на наружну сторону. Бачите? Ось так. І ще пружинимо. То і. А, задня нога, до речі, п'ятка відірвана. Задня ножка п'яткою відірвала. Та пружинимо. А мене завтра день рождення. О, це гарно. Скільки тобі років виповнюється? 10. О, перший юбілей. Заочно тебе вітаємо. Так, сіли знову у праве кубу та пружинимо. Це і ар танце у лі чі ба діл шуші. І ар танце у лі чі ба діл. А тепер дивіться, двома ручками дотягнув до лівої стопи. Я ось так ось боком сяду, щоб вам було зрозуміло. Дотягнулися. І ще так пружинимо. Це і ар танце у лі чі ба діл шуші. І ар танце. Змінили ножку, ліве гунгу, стали, пружинимо то. І а сенсе у лівчі ба дівши. І а сенсе у лівчі ба дів. Праву руку ставимо на підлогу, п'ятку задньої ноги відриваємо від підлоги, ліва рука сюди, на наружну сторону стопи. Повернули та пружинимо то. І а сенсе у лі чі ба дю ши. І а сенсе у лі чі ба дю. Тін. Крутилися, сіли у ліве пубу. Одразу ще пружинимо то. І а сенсе у лі чі ба дю ши. І а сенсе у лі чі ба дю. Дотягнулися двома руками обидва. Обидві. Ручки ставимо на праву стопу, так ось, таким чином виконуємо, ще пружинимо, то і а сенсе у лі чі ба дзю ши, і а сенсе у лі чі ба дзю тін. Досить, стали. Раз. Ставимо з вами. Пальці перекрестили, переплели, точніше переплели. Переплили праву ногу ставимо на носок. Виконуємо кругові оберти. Кругові оберти. Не пам'ятаю, як на українській, але я думаю, ви всі зрозуміли, що ми робимо. Тін, змінили ногу. Руками те ж саме, але ліву ногу. Виконуємо. Переходимо до розтяжки нашої любові. Ви всі довго чекали, напевне. Ставимо праву ножку перед собою на п'ятку. Дотягнулися руками до стопи. Носом тягнулися до нашого носка. То і а сен с у лі чі ба дзю ш. Чи ба дзю ши. Ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Можна закріпити. А можна просто не розмовляти, і тоді я буду завжди у вас на екрані. Поставили ліво. Взялись руками. Та тягнемось. Це і а сен с у лі чі ба дзю ши. І а сен с у лі чі ба дзю ши. Ще і а сен с у лі чі ба дзю ши. Підійшли до опори. Взагалі, я думав, що ви повинні вже звикнути та виключати свої мікрофони. Тоді я завжди буду у вас на екрані. Коли ведеш трансляцію з телефону, неможливо закріпити. Ну, здається, так. Зараз я ще раз перевірю. Ну, от я два рази натиснув. І що далі? Нічого не відбулося. Все, ладно. А ну, якщо так.
всі підійшли до твоєї опори, так? Надо на трьохкрапку нажать, там вискочить такое, закріпіть. Ні, немає. Зараз я ще по-іншому учасники. Тут я є. Я бачу, а, так, а ну, ось так ось. Якщо я... Так, да, здається, спрацювало. Дякую. Гаразд, давайте. Бо я звук з комп'ютера внесу трансляцію, а здається, а тут можна і так робити. Так, гаразд. Я знову знаходжусь на підлозі, а ви стоїте, напевно, стоїте біля опори та виконуємо дженятуй 500 тисяч разів на, на праву ногу та 500 тисяч разів на ліву. Поїхали. Це і, а, це, це, о, лє, чі, ба, дє, ш, і, а, це, це, о, лє, чі, ба, дє, ш, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Одну хвилинку. Закінчили, але ми пропустили. Що я зараз побачив? Подивіться, будь ласка. Як би мені вам це продемонструвати? Дивіться, зараз ми з вами, ну, не можемо тренуватись у повне навантаження, так? Тобто, ну, вдома тренування – це вдома, це не у спортивній залі. Але що я хотів би вам зараз сказати? Зараз дуже гарний час, щоб виправити помилки свої. А я на які ви не звертаєте уваги, коли тренуєтесь у залі. Або тренер вам каже, а ви рукою махнули, не почули. Коли ми тягнемо з вами дженятуй, не зважаючи, чи стоячи на місці, чи у опори, вам треба втягувати стегно. Прийду. Зараз я вам продемонструю. Ну, намагаюсь продемонструвати. А ви, будь ласка, будьте уважні та від сьогодні і далі слідкуйте за своїм виконанням. Прийду. Ай, давай, повертайся. Головне, щоб ти повернувся. Ага, так. Що я зараз побачу? Я побачу, що багато хто стоїть ось такий чином. Тобто, ви стоїте, наче трохи розвернуті на руці. Скрутитися до вашої ноги, яка стоїть на опорі. Тобто ви повинні крутитися до неї. Якщо представити, що ось тут ви можете зараз своїми пальцями, так, натиснути та відчути кісточку, стегно. Пояс у вас трохи вище, а трохи нижче пояса, отут з боку, з лівої та правої сторони, є кісточка одна і друга. Так от, представте, уявіть, що з них сачок йдуть стрілочки, і вони повинні йти, одна стрілочка рівно вліво, інша стрілочка рівно вправо. Не повинно бути такого, що одна стрілочка йде вперед, а інша йде назад. Ви повинні крутити своє стежно, так щоб ці стрілочки дивились рівно одна вліво, а друга вправо. І виконувати дженятуй з цим положенням. Якщо ви навчитесь тягувати стегно, тоді ваш мах дженятуй, коли ви машете ногою рівно до лоба, буде рівно сюди. Якщо ви стегно своє не навчитеся втягувати, то ваш нога буде йти дуже далеко. Це не досить правильно. Це помилка насправді. Коли спортсмен бачить чітко собі до лоба, це означає, що він стегно. І це правильне виконання. Тому
Ви повинні виконувати дження той, коли ви тягнете своє стегно. З урахуванням. Ви виключили мікрофон. Розмовляти. Приготувалися. Ще продовжуємо на праву ножку виконувати. Це і р сен с у лю. Микита, а ну давай. Працюй. І р сен с у лю. Чи ва дю ш. І р сен с у лю. Ба дю ш. От шпак, Софія, я вже побачив, що ти вже зрозуміла, та у тебе вже краще виходить. Молодець. Так, тягнемось, тягнемось. Мені важко і давати рахунок. Ну що, давай, да? І слідкувати. Так, це хто у нас? О, Даша Шмигля. Молодець, Даша Шмигля. Навчилася вкручувати стегно. Ще трішечки. Тін. Гаразд, змінили ногу. Саша Бішко, а що ж ти робив нахили, а у тебе у коліні нога була зігнута, га? Це правило номер один. Пам'ятаєте? Правило номер один, коли ми робимо нахил, так? А передня нога повинна була бути прямою. Це найголовніше правило. Давайте до лівої тягнемо. Це і а сен с у лю чи ба дю ш. І а сен с у лю чи ба дю ш. І а сен с у лю чи ба дю ш. Продовжуємо. Дивлюся на вас. Перевіряємо. Угу. Так, от дивлюся на Мороз Вероніку та бачу, що вона зі своєю спинкою вже попрацювала. Тут також треба робити нахил, так, і тримати свою спину найбільш рівно, ну, як ви можете. Як ви можете. Так, ще трішечки. Давай, давай, давай. Антон, це ти? Home. Home. Це Антон? Ні, я Андрій. А, Андрій, я вибачаюсь. Я вже. Так, Ярослав, ти чого завмерла? А ну давай, давай, давай. Тін, гаразд. О, Жорик до нас приєднався. Молодець, Жора, радий тебе бачити. Ти вже подорослішав, мені здається. Давно тебе не бачив. Так, гаразд. Переходимо до шпагатів наших. Не будемо боком тягнутись. До шпагатів переходимо. Сіли у правий повздовжений шпагат. Краще за мене це продемонструє Еліна. Як завжди, вона поруч зі мною. Сіли у правий шпагат. Ви пам'ятаєте, що ті, хто у нас дружить, так, зі розтяжкою на мінус. А ті, хто не дуже, ну давайте без мінусу, але все одно тягнемось. Та ні, не треба, все гаразд. Робимо розтяжку, пружинимо без рахунку. Ну, тобто я не буду рахувати. Ми зараз почали вже як хвилину, півхвилини, хвилину виконуємо шпагат. Не забувайте, що для того, щоб сісти, треба розслабитись. Так? Треба стати м'яким, м'ягеньким. Тоді зв'язка стане еластичною та буде розтягуватись. Так? Марго, Саша Павкова, молодець, ще дивлюся, хто у нас там, Георгій Радченко, молодець, бачу, бачу, Мороз Вероніка, добре. Так, ну я знаю, що Аня і Настя, вихованці
Георгія Георгійовича, у вас також все з розтяжкою на 12 балів. Ярослава, а ну-ка не падай на бік, ти там лінію тримаєш. Так, Дешко, Софія, молодець. Жорік, що там таке? А ну давай, давай. Так, а тепер зафіксували шпагат, сидимо. Опустились якомога нижче. Давимо на себе. Марина, давай. Марина, Р. Маринка, давай. Там трошки залишилося. Саша Казиміров. А ну, опускайся донизу. Три, я два. Не зможу, тому що в мене штани не тягну далі. Ну, наступного разу одягай більш зручний одяг. Так, закінчили. Сіли у лівий шпагат. Так, Ваня, тільки, мені здається, що ти більш у нас тут захоплений перепискою в чаті. Закінчуй. Давай тренуватись. Так, сіли у лівий шпагат. Уляна Соловко. Ну, дивлюся на тебе, Уляна. Та ти наче подорослішала. Така дівчинка. Давно тебе не бачу. Ну так, щоб, знаєш, глядуватись. Так. Пружинимо, пружинимо. У шпагаті. Я не можу шпагат сісти, тому що в мене це штани. Ну, знімати їх не потрібно. Залишайся вже в них, але наступного разу одягай більш зручний одяг. Ти ж на тренуванні. І ти знаєш, що у нас є розтяжка. Це обов'язково. Кожне тренування. Для нас дуже важливо бути підготовленим. Підготовленим у розтяжці. Бо розтягнутий спортсмен – це не тільки той, хто може підняти ногу високо. Так? Розтягнутий спортсмен – це той, який дуже швидкий, різкий. Він ловкий, да? А це для ушу дуже важливо. Тому одягайте зручне взуття, так? Ну, наші кеди, у кого є можливість, Фаюй або Будасага, тренуйтесь. Так, гаразд, зафіксували лівий шпагат, сіли, перестали рухатись, закінчили рухатись максимально низько. Низько донизу опустилися та зафіксували. Через біль, але працюємо. Кого там щось болить? Саша Казиміров. Ну, я от дізнаюсь, у кого ти тренуєшся. Та тренеру розповім. Досить вже переписуватись. Нагадаю, що зараз ведеться запис нашого тренування. І всі побачать, хто там працює, а хто робить вигляд, що він у нас на тренуванні. Тін, закінчили. Андрій Сажнів, ну це вже не у які ворота не лізе. Сіли у поперечний. А ну давай, розтягуватись. Сіли у поперечний шпагат. Я знаю. Угу. Пружинимо. Так, продовжуємо. Пружинимо у поперечному шпагаті. Хто у нас може на мінус ставить ногу, хто не може, хоча б так, але пружинимо. Хочу ще вам усім сказати, що учора почув новину, що у Запоріжжі відновлюється навчання дистанційне, так, у школах. Тому, мабуть, що і наші тренування будуть починатись трохи пізніше. Бо якщо початкова школа, так, з 1 по 4 клас,
у вас там буде недовго, там, ну, 4 уроки, я думаю, максимум. Тобто там об 11 вже у вас закінчаться уроки, або там о 11:30. То ті спортсмени, хто вже у 5-му, 6-му, 7-му класах, у вас закінчуватись уроки будуть пізніше. Тому, мабуть, наше тренування також перенесеться на годинку, як сьогодні, наприклад, о 2-й годині, або навіть о 3-й годині будуть тренування. Подивимось. Лучше в 3 будуть. О 3-й годині. Ну, гаразд. Будемо намагатися о цій порі проводити заняття. Мені, наприклад, не дуже зручно о 3-й годині. Є там причини. Але спробуємо вийти з цього положення. Так, давайте перекати робимо. Приготувалися. Це І у правий, А лівий. Давайте зразу без рук, хто вміє. Сень. С. Хто не вміє, можна на передпліччя опуститися. Лів. Угу. Чі. Ба. Дьо. Ш. Так, гаразд. Достатньо. Сіли на підлогу, тягнемо складочку. Тягнемо складочку без рахунку. Так, поки виконуєте цю вправу, давай, Софія, давай, повну складочку, Софія. О, ось так гарно. Поки виконуєте, ще раз почуйте мене, мої вихованці, мої спортсмени, які вже виконують чудзи, рівень чудзи. Я ще раз хочу вам наголосити вам про те, що для вас я пишу, от з понеділка, вчора писав та сьогодні, я виклав вам план тренування вашого. Тобто ви можете не підключатися до цих трансляцій. Але ви повинні виконувати те, що я вам там написав. І я хотів би бачити, як ви тін достатньо. А тепер сіли на п'ятки. Так, щоб ваші сідниці доторкнулися під ягодиці, коснулись пола. І лягли назад. Ось таким чином, як це зробила зараз Елінка. І продовжуємо слухати мене. Тобто я хотів би, щоб ви звітували мені про виконану роботу. Це ви можете зробити як? Поставити свій телефон. Мабуть, у кожного вже є на телефоні функція таймлепс. Це коли ви записуєте там відео, наприклад, на 10 хвилин. А це все потім прокручується за там 15 секунд. Такий ускорений варіант. І щоб ви мені скидували свої тренування. Тому такі спортсмени, як Мороз Вероніка, Саша Паукова, Жорік, так? Ви і інші, хто тут є, від рівня чудзи. Я хотів би, щоб ви виконували тренування. Там все я написав, що треба зробити. Тобто це замість оцих онлайн-тренувань. Ви можете і підключатися, але те, що ми з вами не робимо на тренуванні тут, ви повинні ще доробити це, значить, окремо. Тін, достатньо. Стали. Зараз у вас є декілька хвилин випити води, сходити до туалету.
та ми продовжимо. Через декілька хвилин не вимикаємось, і ми продовжимо з вами. А зараз маленька перерва. Гаразд. О, дякую, Даша. Продовжуємо наше тренування і розбираємо ми з вами Нанцюань. Таку зв'язку. Таку зв'язку. Називається Вайге Цюань. Цюань – це кулак, так? Вайге – це рух, який направлений зсередини до сторони. Ну, тобто це наче блок відбивання, так? Елінка зараз продемонструє. Знову, я сьогодні у ролі гарного хлопця, а Елінка в ролі поганої дівчини. І так, Еліна виконує чунцюань, а я відбиваю, я роблю вайгецюань. Зараз ось так, ось ми, щоб було зрозуміло ще раз, Елінка робить чунцюань, а я роблю вайгецюань. Тобто я відвожу руку супротивника у сторону, щоб вона до мене не дістала. І так, приготувалися. Калібу. Стійка ноги в різ, нарізно. Бауцянь. Повторюємо за мною. Зі мною повторюємо з правої ручки. Праву починай. Сань, вимикаємо мікрофончик. Хто ще не зробив? Ін. У. Дивіться уважно. Відводимо трішечки в сторону. Ось моє обличчя, так, середина мого тіла. Треба руку відвести трішечки за середину. Не треба відводити занадто далеко. Це не має вже сенсу. Нам треба відвести удар від свого обличчя. Тін. Далі. Чі. Ба. Тін. Дзю. Ш. Тін. Ще раз. Один. Два. Тін. Три. Чотири. Тін. Еліда. Занадто далеко. П'ять. Шість. Тін. Сім. Вісім. Тін. Дев'ять. Десять. Тін, гаразд. Зараз додаємо до цього удар чунцюань. Тобто ми з вами зараз робимо вайгецюань і додаємо руку, залишаємо перед собою, додаємо удар чунцюань. Потім те ж саме робимо іншими руками. Гаразд. Хвалиться калібу. Тільки ноги нарізно. Один, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Закінчили. Гаразд. Зараз будемо робити ту ж саму вправу, але це в стійці. Додаємо рухи ногами. Вихідне положення. Початкове положення – це баньмабут. І будемо з вами зараз сидіти на лівій нозі. На лівій нозі. Тобто сидимо на лівій нозі, права спереду. Так, не забуваємо, ми вже казали, що баньмабут, південний баньмабут, носок трішки завернутий до середини. Тобто це виконання північне баньмабук, а ось це південне, коли ми трішечки завертаємо носок до середини.
і треба бути трохи повище. Так? Дуже низько не сідаємо. Це неправильно. Так, трішечки вище, ніж горизонт. І так, приготувалися, сіли. Руки Бао Цянь, сіли на ліве Баньмабу. І повторимо зі мною. І виконуємо Гунбу Чин Цянь Сень. Кіен, знову сіли Баньмабу. У ліве. Чі. Ба. Знову. І. А. Сень. Туру. Чі. Кіен. Раз. Встали. Наші ножки трохи відпочили. Тепер робимо на іншу сторону. Сіли на праву ногу у Баньмабу. Ручки Бао Цянь. Повторюємо за мною. І ліва рука. А, Бай Ге Цюань. Сень. Гунбу Чун Цюань. Са. У лів. Чі. І а. Сень. Са. У лів. Чі. Ба. Тіен. Нашими ногами. Зараз ще буде повторення на одну ніжку і на другу, а потім змінимо нашу вправу. Нагадаю, що у Баньмабу ми не сидимо рівно. Так? Це Чанцюань, це північний кулак. А Нанцюань повинен бути трішечки ми як... Знаєте, кішка, коли готується перед стрибком, у кого є кішка, ви бачите, що вона начебто так притискається до підлоги, а потім стрибає, так? От ми, як ті кішки, повинні бути на рівні, а трішечки опускаємо ребро, наше переднє ребро донизу. Давайте ще раз. О, трішечки, не треба це... переігрувати. І так, сіли на ліву ножку. Баньмабу. Носочок завернули до середини. А, ось так, приготувалися. І... А, Байге Цюань. Цень. Гунбу Чун Цюань. Ца. Баньмабу. У лю. Чі. Ба. І... А. Цень. Ца. У лів. Чі. Ба. Кін. Гаразд. Розім'яли наші ножки. Сідаємо зараз на праву ножку. Приготувалися. Івей. Со. І. А. Се. Се. У лів. Чі. Ба. І. А. Се. Су. Чі. Кі. Так. Так. Нашим. Переходимо до іншої вправи. Розбираємо з вами Гуагай. Гуагай. Це ось такий рух, коли ми виконуємо з вами двома руками удар зверху. Я бачу, десь там на просторі інтернету є відео, десь там бились два чоловіки, і один, ну не те, що правильно виконав, але дуже схоже на гуагай. Дуже схоже. Там з одного удару його противник упав і вже піднятися не зміг. Тому це такий, знаєте, ефективний прийом, хоч я його ніколи не виконував у реальній бійці. Але у Нанцюань є такий удар, гуагай називається, гуагай. І так, ліва ножка вперед, права ножка
Звичайно, тоді ми повторюємо, що вона назад. І так, ліву ручку вперед, так? Права назад. Повторюємо зі мною. Ну, я ось так. Там, щоб було трохи зрозуміло. І заводимо, опускаємо ліву ручку. Згинаємо її, і вона зупиняється над головою. Бачите, вона зігнута. Далі. А! Розгинаємо її. І б'ємо спиною кулака. Тобто спина кулака виконує удар зверху вниз. Далі. Задня ручка. Вже в цей час ми її повернули. Повернули задню ручку. Далі. Стань. Опускаємо ліву. Піднімається право. Вже пряма. Відводимо ліву руку назад, а права хлопає нас по лівому. Ну, такий не досить важкий рух руками, якщо бачити через монітор. У залі буде краще зрозуміло, але намагаємось зрозуміти. Ще раз. Ліва рука спереду, права ззаду. Повторюємо зі мною. І опускаємо ліву ручку. Заводимо назад, згинаємо її і залишаємо зігнутою над головою. Далі. А! Розгинаємо. Тобто перша рука, ліва, вона виконує удар. З зігнутого положення ми розгинаємо. В цей час, коли ми розгинули руку, задня ручка перевернулася. Далі. Сань. Піднімаємо руку задню. Ін. Знову. І. А. Виконали удар. Задня ручка розвернулася. Далі. Сань. С. Ми хлопнули по поясу. І ручка наша відскочила. Бачите? Наче відскочив. Ін. Ще. Один. Два. Три. Чотири. Ін. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ін. Стрикнули. Ще. Один. Два. Три. Чотири. Ін. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ін. Закінчили. Ліва рука. Ну, перша, так? Яка виконує. Вона тримає кулак. Тягає, так? Ви пам'ятаєте, як правильно збирати руку, долоню у кулак. Щоб такого не було. Щоб такого не було. Ну, я вважаю, що таке, за таке вже треба наказувати досить жорстко, коли великий палець знаходиться у середині кулака. Ми ось так, да, тримаємо кулак. А ось права рука, яка робить рух прямою рукою, там не кулак. Там взагалі ось такий варіант. Ну, тобто, щоб ми не пошкодили собі великий палець. Якщо ми зробимо удар у макітру, так, нашого супротивника. Макітра, та вона досить така тверда. Якщо ми таким кулаком ударимо, то ми пошкодимо собі великий палець. А якщо у вас пошкоджений великий палець, ви вже нічого взяти не зможете до рук. Ні меч, ні палку. Ні зброю якусь іншу, так, там, вогнепальну, ну, якщо ви будете вже дорослі, і у вас буде розрішення на це. Тому, коли ми робимо з вами перший рух, ми тримаємо кулак, правильний кулак. А друга рука, вона вже виконує удар вже неправильним кулаком. Просто, щоб захистити свій палець і його не травмувати. Наступного разу ми знову повернемось до гуагай. А зараз давайте
вспомнив, що ми робили зі мною на попередньому занятті. Цейтуй, удар ногою у коліно, та ми додали з вами... А, ми тільки хенцейтую розібрали, так? Ми продовження не розбирали. І так, гаразд. Знову у нас баньмабу на правому. Я такого прийому не знаю. Нічого, зараз дивися і повтори. Не бійся, ми не будемо робити швидко. Ми знову будемо згадувати, як ми вчили. І так. Сіли на праву ногу у баньмабу. І повторимо зі мною. І ручки з різних сторон перед нами стають, і ми робимо інджао. Інджао – це когті орла. Когті орла. Ми збираємо ручки, начебто ви захоплюєте руку. Так? І трішечки згинаємо пальці, щоб ми досить сильно тримали нашого супротивника. І ліва ручка уперед, спереду вона випрямлена, а права ручка вона зігнута. Далі А, піднімаємо праву ногу і нахиляємо, бачите, п'яткою уперед. Далі Сань, виконуємо натискаючи рух. А ручки тягнемо до себе. Кін. Ліва рука повинна бути у кінці біля правого поясу. Тобто ми тягнемо супротивника на себе. Давайте ще раз я продемонструю. Еліка, підійди до мене. Хто не займався з нами, зі мною минулого разу, я хочу, щоб ви зрозуміли. Подивіться. Тобто супротивник нас б'є. Ми з вами трошечки відходимо, розриваємо дистанцію, тобто уклоняємося, да? І у цей же час захоплюємо його руку. Давай трохи ближче сюди. Далі ми не відпускаємо супротивника, а навпаки тягнемо його до себе, а самі виконуємо удар в коліно. Якщо зробити сильний удар, потрапити, так? Влучити до коліна, це може призвести до серйозних травм. І ваш супротивник може навіть потім і не встане. Тобто ви вже переможете одним рухом, одним рухом, одним дійством. Так, давайте ще раз, приготувалися. І сідаємо у баньмабу на праву ногу. А, піднімаємо праву ногу, сань, натискаємо і тягнемо руки назад. Тін, знову, у, баньмабу, лю, піднімаємо, ті, тягнемо, ба. Нагадую, що цей рух, ногою удар, називається хен цай туй. Хен цай туй. Приготувалися, ібай. Це і баньмабу. А. Сань, хен цейту. Ін. Знову сань, баньмабу. С. У, хен цейту. Льо. Ще раз. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Баньмабу. Шість. Сім, вісім, і ще трошечки, один, два, три, удар, чотири, п'ять, шість, сім, достатньо. Гаразд. Поки ви відпочиваєте, я хотів би вам нагадати, що те, що ми з вами робимо, це розбор, так, на російській мові. Ми розбираємо рухи, для вас вони, для більшості з вас вони нові, і коли ми щось нове вчимо, ми не робимо це швидко, з силою, різко і так далі, так? Робимо повільно, щоб зрозуміти, як треба виконувати. Але ви повинні
це робити більше. Робити більше підходів, більше повторювань. Тому у той день, наприклад, завтра, коли у нас немає тренувань, так? Вам треба приділити увагу, ну, 10-15 хвилин. Встати перед дзеркалом. Я вважаю, що у кожного, я знаю, що у кожного, у багатьох є велике дзеркало удома. Встати перед дзеркалом і спробувати зробити ось ці рухи із нанцюань перед дзеркалом, щоб ви себе бачили, щоб ви могли порівняти моє виконання, яке ви зараз бачите на екрані, з виконанням своїм. Не треба робити дуже багато повторювань. Треба просто, щоб ви бачили себе зі сторони та намагалися зробити ці вправи трохи швидше, ніж ми зараз робимо з вами. Раз. В мене немає більшого дзеркала. Ага. Ну, що ж, тоді... Тоді просто знаходь собі місце, де тобі удобно, так? Де ти можеш робити. І намагайся робити рухи ці більш швидкіше, аніж робимо ми їх зараз. Так, гаразд. Наступного разу ми з вами будемо тренувати саньда. Відпочинемо від південного кулаку. І наступного разу, коли ми з вами зустрінемось, буде саньда. А зараз переходимо до загальної фізичної підготовки ЗФП або на російській ОФП. Так? Сьогодні ми будемо робити з вами навантаження на наш прес та спинку. Прес та спина. Так, гаразд. Робимо з вами вправи на верхню частину нашого пресу. Ми вже з вами це робили. Початкове положення. Легли. Чи я? Лігли на спину. Голови, пальці переплетені. Виконуємо невеликі піднімання тулуба, зовсім невеликі, але робимо це швидко та швидко. Так, швидко і частіше. Приготувалися. Вей. Так, давайте ми зачекайте. Зараз ми з вами давайте домовимося. Підготовча група та перший рік навчання роблять 15 раз. Другий та третій рік навчання роблять 20 раз. Усі інші роблять 25 раз. Я буду рахувати до 25, коли ми дійдемо до 15, перша та підготовча група, вони закінчують. Далі на 20 закінчують другий та третій рік навчання, усі інші роблять до кінця, до 25. Приготувалися. Вей. То, і. А що робити? Лю, чі, дивись, ба, дзю, ши, дивись на нас, і, а, сень, с. У 15, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 7. Так, продовжуємо з вами. Кладемо ручки свої на стегно. І також піднімаємо тулуб і тягнемось руками до колін. Приготувалися. Кількість така ж сама, 15, 20, 25. Так. Далі. Що ми робимо? А ми зараз будемо навантажувати коси мишці преса. Що ми робимо з вами? Дивіться. Також початкове положення те ж саме. Але ми будемо з вами тягнутися до наших п'ят. Ліва рука тягнеться до лівої п'ятки через сторону. Бачите, я не піднімаю тул. Не треба піднімати його
високо. Треба трішечки піднятися та рухатися уліво, щоб дотягнутися до п'ятки. Далі те ж саме робимо правою рукою до правої п'ятки. Гаразд? Я дивлюся. Давайте ручки тримати перед собою. Просто перед груддю вони зігнуті у ліктях. Приготувалися, бай. То і. А. С. С. У. Лю. Чи. Дивлюся. Ба. Дзю. Ш. І. А. Сень. С. У. 15 пройшло. Лю. Чи. Ба. Дзю. Ой, Маша високо піднімається. Ш. Це 20 ще 5. 1. 2. 3. 4. 5. Ін. Гаразд, закінчили. Так, робимо з вами завдання на нижній прес. На нижній. Нижню частину нашого преса. Зараз будемо піднімати наші ноги. Ми також з вами виконували цю вправу. Нічого складного. Ой. Нічого складного тут немає. Ми з вами лягаємо на спину, на один піднімаємо праву ногу, на два піднімаємо ліву, на три праву опускаємо, на четверту опускаємо ліву ногу. Гаразд? Не треба квапитись, працюємо не швидко. Приготувались. То і, а, сан, сан, у, лю, чі, ба, один, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ще 500 раз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 600 разів залишилось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 100. Гаразд. Давайте згадаємо ще таку вправу, як пензлик. Так? Тобто у нас з вами права та ліва нога – це величезний пензлик. І ми цим пензликом малюємо цифри. Так? Малюємо цифри. І малюємо цифру 1. А цифру 2 малюємо. Далі сень. Все, намагаємось красиво, не як лікарі пишуть, так, нічого не зрозуміло, а красиво. У. Лю. Каролінка, не згинай ножки, тримай їх рівними у колінях. Дальше. Чі. Це 7, так? Ба. 8. Дзю. 6. Настя. Також згинаєш ніжки. Ай-яй-яй. Не згинай. Гаразд. Підготовча група. Перший рік та другий, третій рік закінчили. Усі інші продовжують. З 10 йдемо до 0. 10. Малюємо 10.
Далі 9. Гаразд. 8. Сім. Так, Маша, гу, красиво. Сімерочка дуже красива. Дальше 6. П'ять. Ярослава, двома ногами треба мальовувати. Дальше, що там? 4. Правильно? Після 5 йде 4? Ні. Ні? 3. Дві. Так, не закінчився. Після 4 йде 5, дві. Значить 5. Зараз 2. 2. Дві, кажу, 2. Господи. Тін, закінчила. А це було, я так пошуткував, ви два рази два написали. Так, гаразд. Ви сказали від 10 до 0, а 0 мені нарисували. Давайте, та я знаю, це я, в мене жарт такий. Це відчуття гумору. Таке. Два рази два. По вам і замітно. Так, давайте зараз... Ладно, не будемо більше прес наш навантажувати. Залишилась спинка. І так, підходимо до опори. Так? Це може бути диван, стіл, стілець. Але переконайтеся, щоб ззаду нічого не було. Будемо робити махов-ляутуй. Махов-ляутуй. Єлінка, ти можеш підійти до стінки. Так. Приготувалися. Робимо махов-ляутуй. Приготувались. Обережно, обережно не зачепіть нічого. Ти можеш на лаву встати? Поїхали. То і. А, міняємо, змінюємо ножку. Кожен раз новою ножкою махаємо. Маш, ти розумієш, просто ставимо, одною рукою держися, ногу мантиляй. Так, не розмовляйте, будь ласка. Чі. Ба. Дзі. Ш. І. А. Сень. Вище. Вище. С. Вище голови треба. У. Підняти ножку. Лю. Чі. Ба. Дзі. Ш. І. А. Сень. С. У. Лю. Чі. Ба. Дзю. Ш. Ще трішки. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Сті. Гаразд. А зараз робимо пінхен. Рівновагу. Шидзі пінхен. Це ласточка. Так? На російській мові. Ні-ні-ні. У опори. Приготувалися. Також стоїте, тримаєтесь двома обома руками, піднімаєте праву ногу, приготувались. То підняли праву ножку та тримаємо її. Один, поїхали, два, тримаємо, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, стій, опустили. Так, давайте домовимось, підняли максимально угору. Та фіксуємо це положення. Ліву ножку підняли. Це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тін, гаразд. Знову зараз праву піднімаємо. Перший рік та підготовча група до 10. Другий та третій рік до 15 секунд. Усі інші 20 секунд утримую ногу. Okay. Це підняли праву ножку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять,
17, 18, 19, 19, 19, 10. Раз. Так, молодці. І останнє важке завдання на ліву ножку. Також 10, 15 та 20 секунд. Приготувались. Це підняли. Тримаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14, п'яточкою догори, 15, 16, 17, 18, 19, 10. Закінчили. Ну все, я вас вітаю, це було останнє важке завдання. Зараз треба потягнути складочку. І на цьому все. І так, сіли на підлогу. Разом зі мною. Сіли на підлогу. Приготувались. Та виконуємо. Нахід. Сон. І. А. Сен. С. У. Лю. Чі. Ба. Дзю. Ши. Ще. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Фіксуємо положення. Сон. І. А. Сен. У. Лю. Чі. Ба. Останній раз. Довго будемо знаходитись у нахилі. Дзю. Тін. Так, гаразд. Ну все, спортсмени, я вітаю вас з закінченням нашого тренування. Усі молодці. Дивився, не завжди я всіх міг одночасно передивитися, але я бачу, що всі старалися, і нас на початку було 88, ви дочекались до кінця, зараз у нас 60 спортсменів, тобто ви молодці, татко, спортсмен також гарно виконував вправу. Я радий за вас. Наступне тренування у п'ятницю. Слідкуйте за інформацією. Можливо, наші тренування будуть починатися пізніше. Ну, наприклад, як сьогодні, о 2-й годині. А може, ще навіть пізніше. Не знаю. Будемо дивитися, як ідуть справи. Гаразд? У п'ятницю, мабуть, буде Тетяна Євгенівна. Тетяна Євгенівна буде проводити тренування, а ми з вами зустрінемось, мабуть, вже у понеділок. До нових зустрічей. Нехай вас береже Господь. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. З ним. До побачення. До побачення. До свидания. До побачення.